хочу подивитися. Насправді я дуже вражена цією виставкою. Я, в принципі, і очікувала, що це буде дуже цікаво і дуже аутентично. І, власне, я це і побачила. По-перше, ну, творчість Марії Приймаченко нікого не може залишити, я думаю, байдужим. Тому що ця творчість – це про Україну, це про українську душу, це про українські мотиви, це про оці деталі, в яких і криється весь цей український дух. Тобто це надихає. В этом парке очень понравились композиции. Творчество мне знакомо, где-то отдаленно видела, но так, чтобы в цветах это было, такого представления не видела. Очень интересно, масштабно, красиво. И приятно то, что это в центре города, и красивые виды еще открываются с места вот, локации. Можно сфотографироваться на фоне Киева.